Рада представити вам наших сьогоднішніх гостей. До нас завітала директор фестивалю та заслужена артистка України Наталія Баштова та провідний методист театрального жанру Миколаївського обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи Тетяна Скупченко. Вітаємо вас у нашій студії. Доброго ранку. Неспроста сказали, що вихор фестивалів, тому що дійсно здивували ви наше місто, область та усю країну подіями, які відбувалися нещодавно, вже цими днями. Хотілося б про це дізнатися детальніше. Ну, дійсно, Миколаївщина в цьому році здивувала всіх, тому що 4 всеукраїнських фестивалі на рік це дуже великий такий результат для Миколаївщини, але результат дійсно позитивний, тому що люди знають Миколаївщину, що вона дуже творча, дуже культурна. Наші колективи виросли набагато, професійний рівень виріс. І чому б не знати? Ви знаєте, коли ми готуємося як організатори до цих фестивалів, запрошуємо людей. Люди раніше боялися сюди їхати. Ми не поїдемо, тут стріляють, тут вбивають. Тому що позитиву мало на телебаченні. Миколаївську область взагалі тільки такі страшні якісь речі розказують. Але коли люди завітали, і у нас більше 16 областей на кожному фестивалі приймають участь, вони з таким захопленням, з таким задоволенням, вони про це говорять: «Боже мій, така Миколаївщина, така вона яскрава, така позитивна, така квітуча, такі теплі люди, такі щирі». Ми взагалі вражені, чому тут немає Інтера, чому немає українського телебачення, тому що на те, як ми, коли проводиться сам фестиваль, ми запрошуємо, ми проводимо перед кожною, от, допустимо, у нас на цей момент проходить фестиваль, 22-й фестиваль від Гіпа Аніса Добори Свена, театрального мистецтва. Завітало 31 колектив з 16 областей. Колективи дуже різні вони по-своєму. Це були, ми в цьому році ввели номінацію студентські, номінація молодіжна, дитячі, дорослі, аматорські колективи. І кожен колектив був окремим, яскравим, творчим. Перед кожною виставою було показана туристична Миколаївщина. Ми показували, які у нас саме найкращі зоопарк, Кінбурська коса, Ольвія. Можна сказати, що ці фестивалі розвивали туристичну сферу у нашому місті. Обов'язково. Ціль цих фестивалів – показати, що Миколаївщина, вона і туристична, вона і творча. У нас є творчі колективи наші, дуже яскраві, які теж представляють Миколаївщину в других областях. І було би дуже принизливо, якщо наші колективи приймають участь в других областях, а на Миколаївщині не проходять такі фестивалі. Тому нашим колективам є чим похвастатись і показати, що Миколаївщина теж має змогу і організувати, і зустріти такі колективи з різних областей. Тому ми дуже вдячні, коли люди уїжджають з позитивом і говорять: «Ми до вас ще раз приїдемо, ви дуже класні, у вас дуже добре, у вас таке море, у вас такий прийом». Круглі столи були для майстер-класи обов'язково для учасників. Члени журі організовували, коли заплановано було 2 майстер-класи від кожного члена журі, ви знаєте, то їх було по 5 цих майстер-класів. Коли бігали діти, да, казали, коли бігали ще, діти, можна ще. Можна ще. От, круглий стіл обов'язково для всіх керівників, членами журі. І теж керівники говорять: «Ви знаєте, ми скільки їздимо на фестивалі, немає зустрічі керівника з членами журі». Обговорення, обговорення. Ви єдині. Ми приїздили на фестиваль, виступили і все. Нам ніхто нічого і не скаже. І результат в кінці, так. Да. А це ми такі зустрічі, і люди вражені, що скільки вони їздять, такого підходу до фестивалів не було. І море, і враження, і журі, і зустрічі з організаторами, і дискотеки, і сертифікати для підвищення кваліфікації ми видавали. В цьому році. Одні позитивні емоції. Да, да. Хто проходив майстер-класи від наших членів журі, ми видавали сертифікат підвищення кваліфікації саме з печаттю нашого всеукраїнського фестивалю. От. Тому другий був фестиваль – це «Усмішки Глазового», сатири і гумору. До речі, дуже багато дітей, дуже багато молоді зараз приймають участь. 60 учасників. Саме найменше 5 років. Саме найменше – це 5 років. Да. І в нас був голова журі, народний артист, герой України, лауреат премії Тараса Григоровича Шевченка Анатолій Паламаренко.
далеко. Знаєте, це така була зірка. Я вдячна Тетяні Миколаївні, яка його знайшла, і він до нас завітав і показав свою творчість. І коли було закриття гала-концерт, це зал просто стояв, і всі це бачили. І як він читав, як він навчав. Майстер-клас від нього був дуже яскравий, дуже цікавий такий. Ну, море таких позитивних, знаєте, там треба бути, щоб мороз це все передати. Від ваших вражень, від ваших розповідей, так, тому що дійсно розумієш про масштабність цих подій, масштаб цих фестивалів. Великий. Хотілося б дізнатися про учасників-переможців кожного з фестивалів, чим вони вас здивували і, можливо, чим вони здивували взагалі всю Миколаївщину. Вони здивували, у нас була номінація «Молодіжні», була номінація «Дорослі», була номінація «Дитячі» та номінація «Студентські колективи профілі закладів культури». Ви знаєте, вразили нас тим, що дуже високий рівень, дуже висока планка в цьому році піднята. І у нас гран-прі, 4 гран-прі в кожній номінації. Так, нас дуже вразили, вперше нас завітали Харківський дитячий театральний колектив «Мадрігал». І коли дитині, а керівник дуже молода така дівчина, і скільки років? 25, де? Десь так. А коли я вручила гран-прі, вона стоїть, вона не зрозуміла, що це їй. І стоїть і плаче, ви даже навіть не уявляєте, що ви для нас зробили. Дуже дякую вам. А у нас студентські театральні колективи, це з міста Дніпр, театр «Маски», народний театр «Маски», і молодіжний, це був раніше дитячий театр, випускники вже не пішли, а залишились в цьому дитячій театральній студійної дітки, місто Полтава. І ще до Дорослі у нас заставно. Заставна, Чернівецька область, да. Чернівецька область, Лідія Гайде, заслужена працівниця культури. Ви знаєте, кожен колектив по-своєму різний, кожен колектив по-своєму, у них є своя фішка, є свої харизма, свої плюси. Але я хочу сказати ще, трошки забігаючи вперед, що людям, які коли вручали нагороди, вони дійсно плакали від щастя. І коли усмішки вручили, виходять, відкривають двері, стоять за дверима уже в фойє, ну, жінка, років 45, і стоїть і плаче, і молиться Богу. Каже, а що з вами? Вона каже, молюсь Богу, за що? Я 25 років йшла до цього. Дякую вам. Знаєте, і коли, ото дійсно мурашки по кожі, коли вона каже, я так задоволена, що я отримала друге місце, що ви мене вислухали, що сам Паламаренко мене оцінив, це для людей, зрозумієте, це було як глоток води, як то кажуть. А діти, коли підходили до нас діточки, відпочиваючи, і бабуся каже, я дуже дякую вам за те, що ви такі проводите фестивалі, за те, що ви прививаєте культуру нашим дітям, нашим внукам. Моя внука каже, бабуся, а це, каже, а вони ж Западна Україна, всі Східна Україна, да? Всі фестивалі, які на українській мові, українських костюмах, вони ж на культуру своїх регіонів привезли. І діти приходили на виставу, на всі вистави ходили, і вона каже, бабуся, а це хто такі ці гарні люди? Вона каже, українці. А я теж така гарна, як українка, каже, ти українка. Я хочу бути українкою. Знаєте, це, як то кажуть, дорого, дуже коштує. До вас завітали гості з різних куточків нашої країни, з найвіддаленіших куточків. Який обмін культурними та культурними традиціями відбувався між учасниками? По-перше, вони ходили один до одного на вистави. Вони були зацікавлені в цьому. Подивитися, який рівень виконавської майстерності був в тому колективі чи іншому. Один одного підтримували. Ще раз кажу, якби хто там був, ви побачили б ці аншлаги на цих виставах, тому що вистави були дуже яскраві. Вперше були кругли столи для всіх керівників, де вони мали познайомитися, потім вони обмінювалися контактами. Вони запрошували один одного, а я там ще був на фестивалі. А я там. Вечорами ці пісні під гітару до утра. Вони ця молодь. Вони наскільки об'єдналися всі, розумієте? От де йде об'єднання України. Саме, скажімо, на таких фестивалях, коли спілкування, коли спілкування, коли воно незалежне ні від чого. Люди просто приїхали на фестиваль показати свою майстерність, познайомитися з другими колективами. І от тоді, коли вони уїжджають, і коли вони всі задоволені, вони куча знайомих, куча контактів, вони вже в Фейсбуці, вони вже де тільки можливо, вони вже обмінюються своїми телефонами. І
Оце ми дійсно вже тоді бачимо, що фестиваль, він дійсно об'єднує всю Україну, він об'єднує всіх, тому що от ми будемо на наступній передачі розказувати про пісенний драйв, ми вам то ще більше розкажемо, тому що цей фестиваль взагалі повністю відрізняється від цих двох фестивалів. І дійсно, коли люди від'їжджають на очах зі слізьми, це того стоїть, і коли вдякують, що дійсно колективи гарні, організатори гарні, і перш всього це ми прославляємо нашу Миколаївщину, що Миколаїв це не вбивають, не стріляють, а ми творчі, ми яскраві, ми дуже гостинні, і у нас теж є туризм. На жаль, про нього дуже мало знають, але ми все можливе зробили, щоб туристів, як можливо, більше було у нас на Кінбурні, на Ольвії, в Трикратах, в зоопарку, в Миколаєві, і люди поїхали геть з такими добрими, яскравими враженнями. Сказати, що ви створили комфортні умови для учасників, це нічого не сказати, це були дивовижні враження, це був і гарний відпочинок, а ось для вас, як для організаторів цих фестивалів, мабуть, був шалений графік, тому що стільки фестивалів у такий невеличкий проміжок часу і всім створити такі умови, як вам це все вдалося? Ну, по-перше, ми займаємося, це вже, знаєте, ніхто не розуміє кухню організації цих фестивалів. Це починається з січня місяця. Тетяна Миколаївна сідає, ми пишемо запрошення, запрошуємо ті колективи, які були вже, знаходимо нові колективи, ті колективи, які були, запрошують другі колективи, а дайте нам запрошення, так, і ми хочемо. Потім вже ми бачимо, що у нас вже перебор, ми вже починаємо їх відбирати, тому що у нас є... Як же регламент, регламент, у нас 25 колективів. Ми і так в цьому році зробили 31, тому що там десь фольклорний колектив. До речі, на День Конституції ми проводили великий масштабний концерт з участю наших народних колективів. Колектив фольклорний етнічний з міста Чернівецької області, Заставна. Міста Заставна, які дуже вразили своїм таким автентичним таким співом, такий підхід яскравий. Мені дуже жалко, що їх не було на пісенному драйві, тому що колектив заслуговує дійсно уваги. І саме ця кухня, вернемося до організації, вона йде півроку. Півроку, потім іде розселення. Ми вдячні санаторію Борисфен, який завжди в місті Очакові, який завжди нас приймає яскраво. Це і харчування, це і проживання, тому що коли ти плануєш одну кількість людей і до якогось там часу, а і вони залишаються, кажуть, а можна ми ще побудемо? Да, нам сподобалося. Нам сподобалося, а у нас вже третій фестиваль, і нам треба людей розселяти. Це дійсно віхер такий, що нам дуже важко, шалено. Да. І людям хочеться сказати, що вибачте, але нам треба далі розселяти, але хочеться, щоб всіх були враження дуже яскраві. Тому це така кухня організаційна, вона дуже важка. Але коли ти уїжджаєш вже з такими позитивними емоціями і люди всі задоволені, то це вже... Воно того варто. Да. І у нас дуже гарна команда, наша команда Миколаївського обласного центру народної творчості, це дійсно люди, які кожен знає, що йому потрібно робити. Тому не потрібно їм двічі казати. Кожен відповідає за свій, як це, учасник роботи. Да, у нас немає волонтерів, ми самі. Немає, у нас професійний світ, професійний звук, професійні фотографії. Зараз сразу ми вилажуємо в Ютубі відеозаписи всіх колективів, і вони можуть кожен подивитися, хто як виступав, чи оцінювала справедливо журі, чи не оцінювали. Тому це не скрита інформація взагалі. Ми вдячні управлінню культури, що нас так підтримують, і наші фестивалі все-таки фінансуються з бюджету. Це немаловажно, тому що не кожна область може цим похвастатися. А ми дуже вдячні нашому управлінню, що підтримують, і ми маємо змогу Миколаївську область представити на достойному рівні. Вашою командою взята така велика планка по організації концертів та фестивалів у нашому місті та області, що від вас вже прийшли фестивалі, а від вас вже очікують нових подій. Можливо, трошки поділитись таємницями, що готуєте? Ну, ми готуємо, у нас, по-перше, готується 80 років Миколаївської області. Колективи готують досить таку яскраву концертну програму з кожного району. Потім у нас в рамках 80-річчя Миколаївської області буде конкурс хорових колективів імені Аркаса. Потім дитячий конкурс «Квітка прибужжя», самий такий яскравий, діти вже його чекають,
вже готуються. Теж буде проходити у нас в місті Миколаєві новий проєкт «Діптіх Арт» для майстрів народних майстрів декоративно-прикладного мистецтва. Тому дуже чародій. Ще багато чародій, да, ну, на телебаченні, да, у нас, да. Ви ж не забувайте, що до новорічних свят. Не тільки область, уже вся Україна вже запитувала, Україна. А як може прийняти участь у вашому чародії? Новорічні вистави, новорічні програми маємо, є що показати. Тому вже буде конкурсна така, я бачу, робота саме по чародії, бо він вже набув такі зацікавленості у нас на Миколаївщині. Роботи дуже багато, потім іде відбірковий «Перлина Прибужжя», бо у нас буде регіональний конкурс сюжетного танцю «Глорія Денс» в березні місяці 2018 року. Ми вже працюємо на 2018 рік, тому у нас такий йде конвєєр роботи, і семінари, і підготовки, і фестивалі. Робота дуже насищена, дуже яскрава, дуже позитивна. І головне, що на сьогоднішній день я можу чітко сказати, що Миколаївщина виросла, аматорські колективи досить на високому рівні завдяки семінарам, які проводить обласний центр, завдяки нашим фестивалям. І головне, що наші колективи побули у нас на фестивалі, зараз вони йдуть на Хмельниччину, потім вони їдуть там в Полтаву, потім вони їдуть в Вінницю, і вони задоволені, можна сказати, а у нас проходить те і ті фестивалі. Зараз випущений буклет Миколаївського обласного центру народної творчості, де ми дарували всім колективам, які від'їжджали в другі області, на досить високому рівні. Кубки, сувенірна продукція, люди уїхали такими добрими враженнями. А Полтава, як скажеш, у нас такого немає. Так, да, у нас такого немає, да. Розумієте? У всіх такого немає. І всі сказали, що ми будемо навчатися, як працює Миколаївський обласний центр народної творчості. Нам дуже приємно. Я думаю, що всі наші телеглядачі зараз можуть тільки пишатися роботою вашої команди. Бажаємо вам натхнення, наснаги на нові проекти. І сподіваємося, що це не остання наша зустріч. І зовсім скоро будемо анонсувати і казати про нові події, які будуть відбуватися в нашому місті та області.